Цього тижня соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила результати опитувань на тему «Яке ваше улюблене зимове свято?». Так от, 49% українців відповіли «Різдво», а 37% – «Новий рік». Ну і решта обрали ще День Святого Миколая і Старий Новий рік. Ну і соціологи кажуть, Сергію, що ось такі зміни відбулися за останні 10 років. Але ж Різдво все-таки святкують 7 січня. 7-го. Ще не підтримують перехід на 25 грудня, ну не готові люди. Тому що, Оксана, всі ж уже звикли. 7 січня треба їхати куди? До Львова. Або в Одесу. Там же сніга ніколи немає. Зате там є море. Кому що подобається більше? Куди ж краще їхати на новорічні свята? І вигідніше, і цікавіше, що приготували нам Одеса і Львів? Наші Леся Подинська і Сергій Костиш поїхали перевіряти. Подорож на свята. Клас. На захід чи на південь? Вечеря у центрі Львова. 7350 гривень. Екстрим по-одеськи. Ціни на житло і різдвяно-новорічні розваги. Факти тижня дослідили усе. Куди краще поїхати на свята? Де ялинка красивіша, а кухня смачніша? І щоб вражень побільше, але не за всі гроші світу. Ми з Сергієм усе це перевіримо. Я поїду до Львова. Його чи не найчастіше обирають українці для новорічно-різдвяних мандрів. А я до моря. В Одесі, кажуть, дуже атмосферно. Поїхали! Поїхали! Якихось 500 гривень та 8 годин у вагоні-купе, і я у Львові. Ну що? Вперед за пригодами? Для початку шукаю житло і починаю із центру міста. Пропонуємо от біленьку постіль, чистота, уют, затишок людині, мікрохвильовка, холодильничок, є вбиральня. Але ця маленька квартира на свята буде із великим цінником. Орендодавці зізнаються, ціни стрибнуть мінімум удвічі. На Новий рік 2000. Тому вирішую пошукати щось бюджетніше. Чи є у вас кімнати вільні? Є. За цю крихітну кімнатку в готелі неподалік вокзалу вже нині просять 800 гривень. І односпальне ліжко, водичка і, відповідно, ви маєте санвузол. Щось більш просторіше, звісно, дорожче. Маю кухонне місце. Посуд, мікрохвилівку, холодильник. Варіант оптимальний, хоч і не дешевий. Та є один нюанс. Помилуватися центром міста можна хіба що на картині. За вікном – промислова зона. І хоч від вокзалу сюди близько, зате до центру – далеченько. Йти пішки треба 25 хвилин. Одеса зустрічає мене сонячною погодою, але тут прохолодно, аж мінус 8. Тож першочергове моє завдання – швиденько знайти собі житло. Влітку квартири пропонують прямо на вокзалі, та зараз мій порадник – інтернет. Новорічна ніч на двох в Одесі за 400 гривень – це є перевага приморського міста, адже сезон тут був улітку. Звісно, у центрі буде дорожче, але розцінки все ж не такі високі, як у Львові. Ріелтори зізнаються, їхати в Одесу на свята – саме те, що треба. Є ціни і 300, і 400 – це удалені райони від центру. Але я шукаю щось унікальне зі справжнім одеським колоритом. І от саме те – готель у середмісті із кімнатами у стилі різних історичних епох. Цей готельний номер насправді схожий на декорації до фільму про кримінальний світ післявоєнної Одеси. Таке враження, що зараз тут засідатиме банда «Чорна кішка». Та не в номері ж постійно сидіти. Час перевірити, які на свята в Одесі пропонують розваги. Людей на вулиці небагато, тож можна без проблем помилуватися краєвидами та фотографуватися скільки завгодно. Кадри ніхто не зіпсує. Я ж вирішую не гуляти сама. Здоровенькі були. Петро Радковець – екскурсовод, або ж, як він сам себе називає, професійний львів'янин. Образ почав створювати з вусів. Я для того використовував мило. Потім почали додаватись деталі, мельоник, ляска. Цей чоловік на осліп доведе куди завгодно. Підходимо до дворика.
Вельменського собору, де колись знімалась сцена першої дуелі Д'Артаньяна і трьох мушкетерів. А тепер не почнемо ли ми? А ось годинник, на якому час рухається навпаки. Візьміть селфі-камеру, включіть отак і подивіться на годинник. Клас! Годинник, який йде в інший бік. А це місце, від якого перехоплює дух. Звідси видно усі найдавніші дахи Львова. І тут ми бачимо церкву Юра, оперний театр. Що найголовніше з цієї точки? Ми майже не бачимо сучасної архітектури. А я вже трохи зголоднів, тому вирішую поєднати, так би мовити, приємне із корисним. Прямую туди, де можна відчути справжню Одесу і водночас щось перекусити. Ринок Привоз недарма має репутацію одного з найбільших і найкрасивіших в Україні. Тут можна знайти все від солоної риби і солодощів до брендованих шапок і сумок. А особливим шиком вважається піти і поторгуватися з продавцями. І саме цим ми зараз займемось. А в яку ціну у вас кури? 10 гривень кілограм. А за 100? Не поторгувався, вважай, на Привозі не був. Але від чого встояти точно неможливо, так це від домашнього печеного сала із болгарським перцем. Альбіна каже, готують його за місцевим рецептом. 210, хочете у вас, смотрите, 210. 141,90, 140 гривень. А давайте, хай буде. На перекус те, що треба. Для перекусу я обираю заклад, де їдять місцеві. Там і смачніше, і недорого. І на додачу наливки та настоянки за унікальним львівським рецептом. Перше, такий великий дерун. По-друге, він має цибульку карамелізовану і має сир бринзу. Дуже смачно. Як у моєї мами. Ну і як бонус, дуже демократична ціна. Три настоянки і дерун обійшовся нам у 159 гривень. Але ж якщо дуже голодні, то варто піти одразу у ресторан. Ось цей унікальний заклад ще спробуй знайди. Схоже на звичайний під'їзд. Здається, що тут просто живуть люди. На вході нас зустрічає чоловік у халаті. Ой, класно у вас, слухайте, тісно, так, правда. Кухня наче у маленькій Хрущівці. Переносить нас у радянські часи. Які ми гарні телевізори, 4К. Та може я адресу сплутала і випадково потрапила у гості до якогось дивного пана? Чись олія є, сметана є. Це я сама буду чистити картоплю. Врешті атракція закінчується і я опиняюся у залі. Добрий вечір. Ой, як тут гарно. За вікнами самісіньке серце Львова. Площа Ринок. Свічки, напівтемрява і картини відомих людей. Працівники кажуть, усі вони були масонами, але доказів цього немає. Салат Цезар. Особливість його в тому, що він є масонський. Все добре, допоки нам не приносять рахунок. 7350 гривень? Це найдорожча ресторація Галичини. Це пів моєї зарплати. Утім, ціна, кажуть, може зменшитися, але за умови. Що я маю зробити? Проявити свій талант. Мені пропонують зачитати вірша або ж зіграти на 200-літньому фортепіано. Я не грала вже 100 років, але треба знижку. Ваш рахунок зі знижкою. 10 разів менше. Сподіваюсь, мені як Лесі віддуватися не доведеться. В Одесі я знаходжу один із ресторанів із суто місцевими стравами. Туди і прямую. Виглядає просто божественно. Що це? Розкажіть, що це таке? Це чорноморська тюлечка з теплим картофелем і маринованим луком. І таке, виявляється, ще треба знати, як їсти, аби було суто по-одеськи. Отложіть вілку, нож і от за хвостик, от пальчиками можна кушати. На картошечку. Можна на картошечку, можна без картошечки. Та це лише початок. Попереду основна страва. Шейка – це ціла куриця, розібрана, знята кожа і нафарширована вот этими вот потрошками, капелькою манки і много-много куриних яєць. А внизу у нас циміс із сладкою моркові. Одеська кухня дуже багатогранна, я би сказав, несподівана. Разом із куркою можуть подати і рибу, барабулю чи бички. І тут це буде делікатес. Бичка і щочки, які взяти. Щочки. От щочки саме вкусне. Мій обід у ресторані коштував менше, ніж у Львові. І я ж вирішую, що робити далі. Можна піти в оперний. Він входить до п'ятірки найкрасивіших театрів світу. І афіша розписана навіть на святкові дні. Можна на Ялинку. Але вона невеличка і не дуже вражає. Я більше хочу побачити море, яке й взимку дарує масу позитивних емоцій.
Тут навіть можна купити спеціальні сухарі для морських птахів. Дякую вам. А суть в тому, що коли ти їх підкидаєш, вони зникають у повітрі, бо чайки їх перехоплюють. А мені саме час прогулятися вечірнім містом. Різдвяний Львів просто казковий. Гляньте, ліхтарики на кожній вітрині. Тут можна і послухати колядки. Ой, радуйся, земле. І зустріти казкових персонажів. А що, Святий Миколай і Дід Мороз, ви подружилися, да? Дід Мороз, а хто це? Санта-Клаус. І, звичайно ж, купити щось на святковому ярмарку. Пропозицій безліч. І капелюшки, і горнятка, і викрутки із шоколаду, і навіть равлики. Це ж Слимак. Він слизькенький такий. Але на смак непоганий. Крім прогулянок уздовж узбережжя і годівлі птахів взимку, на морі теж можна спробувати покупатися. Тут от, не треба боятися. Назвався моржом, полізай в море. Дмитро – один з найвідоміших моржів Одеси. Чоловік переконує, якщо серйозних захворювань серця і легень немає, то загартуватися у морській воді буде дуже корисним. Це дуже велике лікарство депресії. Та головне на це наважитися. Я вирішую, хай буде, що буде. Але у новому році буде що згадати. Ну що, ходімо, відкриваємо сезон. Ось вона, Одеса! Це був перший для мене досвід, але мені сподобалось. Пальці до сих пір холодні, але тіло вже гаряче. Тож навіть взимку морський сезон в Одесі може бути цікавим. Найдорожчими в моїх одеських мандрах виявилися дорога, житло і похід у ресторан. Але я ж не економив. Але при цьому розваги фактично дармові. Тож можна їхати. Я повертаюсь до Києва із відчуттям, що місце для святкування я точно знайшов. Перед дорогою додому треба обов'язково скуштувати львівської кави. Ми чули, що тут подають каву із вогником у прямому сенсі цього слова. Зараз скуштуємо. Рецепт приготування напою особливий. Каву тут варять на гарячому піску, а подають у вогняних горнятках. Для нас з оператором сьогодні був дуже насичений день. Ми багато знімали і добряче замерзли. Тому львівська кава – це просто ідеальне завершення для сьогоднішнього дня. Давай, Ілля, пригощайся. Один день відпочинку обійшовся мені недешево – 3034 гривні. Але ж і враження безцінні. Все-таки краще Львова міста не знайти. Дух Різдва і свята на кожній вуличці, а їжа просто фантастична. О, ні, гайда в Одесу. Тут і смачно, і недорого, і море поруч. Є над чим подумати. А що тут думати? У Києві найкраща інфраструктура, найкращі розваги, найкраща ялинка. Приїжджайте в Київ, до речі, зі святами, з найкращими побажаннями. Тож місць, куди вирушити на свята, чимало. Але куди поїхати, вирішувати саме вам. Найголовніше, аби був гарний настрій. З прийдешнім у вас святами. Леся Подинська та Сергій Костиш. Факти тижня.